У кав'ярні з назвою «Жених» в новобудові Хмельницького каву відвідувачам готує власниця Ірина. Вона розповідає, назвала цю маленьку кав'ярню у пам'ять про свого чоловіка Юрія Пододименка, солдата-кулеметника 128-ї гірсько-штурмової бригади, який загинув під час штурмової операції на підступах до Херсона. У пам'ять про нього назвала й кафе, бо псевдою її Юрія на фронті було «Жених». Ми одружувалися якраз, як він був з хлопцями вже під час війни, і йому дали відпустку. І хлопці його питаються, куди ти їдеш? А він каже, женитися, я жених. І так хлопці почали сміятися і говорити на нього «жених». Юрію було 23, Ірині 20, коли вони побралися. Це було в липні 22-го року, одразу після відпустки жених вирушив на фронт, а в жовтні Юрія не стало. Ірина розповідає, хотіла зробити щось у пам'ять про нього, кавомана з вишуканим смаком. Тож витратила на це всі гроші, отримані за втрату чоловіка на війні. Завжди зранку він йшов по каву і приносив, поки я ще спала. Це було дуже класно. Його такою мрією була відкрити місце, де би, власне, була та кава, яку він любить, так як він цінитель кави. Він любив арабіку, 100% арабіка, тому в нас і арабіка. Про асортимент напоїв та десертів, а також про інтер'єр та затишок дбає Ірина. Каже, робила все, враховуючи і смаки свого Юрія. Він дуже хотів дітей. На жаль, в нас їх не було, але так як він їх дуже любив, тут є куточок для дітей. І дуже часто є такі ситуації, де діти самі заводять батьків. Вітя, що стріляє по тобі? От падло, що стріляє? Таким був Юрій Пододименко, каже Ірина, веселим, товариським, спортивним і міцним. Його дуже всі любили. Коли були проходили похорони, то на людей було дуже багато. Ми не очікували навіть настільки. Ми 2 години йшли пішки від початку одного села до цвинтаря. Декілька кілометрів було людей. За її словами, робота в кав'ярні займає весь її час та думки. Легше так, щоб чимось займати себе. Бо якщо я вдома, я постійно про це думаю і плачу, а я так не могла. Я загально позиціоную себе як сильну людину і не могла собі дозволити. Я знаю, що він би не дозволив цього робити, тому що я з ним говорила про це. Він мені говорив, щоб я ніколи не здавалася. А постійні відвідувачі мотивують в час спустошення і суму, розповідає Ірина. Найбільше приємно – це коли вони п'ють, кажуть, що смачно, і повертаються знову. Коли руки опускаються, думаєш, все, хочеться закритися, все погано, не йде. А потім приходять вони, і ти таке думаєш, ну а хоча б для них працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.